Приємно, звичайно, завжди забивати. Хоч і товариська гра, Малиновський дуже добре подав і вдалося забити гол. Звичайно, у цій грі у нас були свої завдання, саме підготовчі. Ти грав у першому таймі, грав із Матвієнком. Як скажеш, по відчуттях, по грі, по тому, як тримали м'яч, як взаєморозуміли один одного? Ну, непогано взаєморозуміння було, намагалися грати в свою гру. Безумовно, зараз уже заключні дні підготовки, найважливіші перед Англією. Після цієї гри, як себе почуваєш, відчуваєш, що все йде за планом? Так, будемо далі готуватися до гри з Англією.